на затвердження сьогодні, коли був пан Володимир, заступник міського голови, що це питання про регулятивний акт щодо сервітутів. Я тоді піднімала питання, до речі, про те, що є поняття земельного сервітуту і рішення про надання так, от оренди такої своєрідної має прийматися органами місцевого самоврядування. Мені сказали, що я трошечки далека від цього питання. Я сьогодні принесла рішення господарського суду, в якому чітко зазначено, що рішення дійсно рішення про оренду під оцими кіосками має приймати не управління торгівлі, а має приймати орган місцевого самоврядування. Тому я б хотіла, щоб ми на наступний раз, оскільки сьогодні не готові, щоб на наступний раз ми ще будемо збиратися. Чи ми це питання опрацювали, тому що зараз має бути прийняття нового регуляторного, в якому так само прописано, що управління торгівлі підписує договори з всіма підприємцями. Питання в тому, що коли є один начальник управління, це є корупція, до нього всі йдуть на поклони. Коли є публічне висвітлення перед 42 депутатами, от тоді питання, там важкіше буде зробити парішак, як можна сказати. Тому всі питання земельні, є 134 стаття, вони мають вирішуватися суто рішенням органу місцевого самоврядування. Тому я рахую, що ми повинні хоча б якось відреагувати. Я не хочу погано зробити підприємцям, Боже збав. Я хочу, щоб вони, якщо вони хочуть проводити підприємницьку діяльність, щоб це було відкрито, прозоро. І не так, як управління працює торгівлею. Тому хочу, тому не хочу, тому що зараз є випадки, коли деякі підприємці змушують закриватися, а інші через декілька днів відкриваються на тому ж самому місці.